Доброго ранку, шановні телеглядачі. Вітаю вас з селища Кишеньки Кобиляцького району Полтавщини. Саме тут розташувався Нижньоврослянський регіональний ландшафтний парк. І сьогодні ми помилуємось краєвидами цього чарівного ландшафтного парку. Тут дійсно є що подивитись. Ну, а допомагати нам цьому буде Олег Сиров, інспектор з охорони довкілля регіонального ландшафтного парку. Друзі, але я наголошую, ще сезон тиші, тобто нерест 2020, не завершився. І мандруючи ландшафтним парком, ми обов'язково будемо перевіряти, як наші громадяни дотримуються сезону тиші. Тобто, якщо будуть сітки, будемо їх знімати, якщо трапиться нам правопорушники, будемо затримувати та складати на них відповідні протоколи. Бачу, що катер вже на воді, заправили, підготували і відправляємося в нашу мандрівку. Друже Олеже, доброго дня. Добре. Дуже радий вас бачити. Взаємно. Два роки ми не заїжджали в гості ні до Олега Сирова і не милувались ландшафтним регіональним парком. Дякую за запрошення. Що на нас сьогодні чекає? Підемо, подивимося, покатаємося, подивимося так на людей, люди на нас подивляться. Так. Ну. Але ще сезон Нерест 2020 продовжується. Продовжується, так. Да. А скажи, будь ласка, а випадки в цьому році якісь є такі? Є, є. Вже були, так? Да? Так, да, кримінальні справи є. Є. Ну, я вже сказав, що ми будемо не тільки вилувати з красотами ландшафтного парку регіонального і розказувати вам про нього, а і одночасно проводити природоохоронні заходи. Заходи, да. Да? Да. Так що не гаємо часу, відправляємось. Погода дуже гарна сьогодні. Я сподіваюся, що все сьогодні буде у нас добре. Нічого не змінилось глобально, знову кабани розплодились після пандемії, правильно так кажуть, так? Ну так, ЧС. Так, африканська чума. Вони дуже, дуже швидко восстановили популяцію і приумножили. З'явились лосі, позаходили до нас. Але це червонокнижна тварина. Так, з'явились олені благородні. Я думаю, так? Да, я думаю, що кажуть, що це останні дні. Кажуть, що в Чернігівській області після цих пожарів, якщо в Чорнобильській зоні, різко з'явився звір. Я думаю, що мігрував. Скажи, будь ласка, ці масштабні пожежі, що були країною йшли, вони не торкнулись регіонального парку? Торкнулись би, якби нас тут не було, тому що був карантин, люди всі з городів, з міст ринулись до нас сюди, на дачі, на берег. Зараз період тиші нерестовує. Ми з ними якби там спілкуємося, їх умовляємо там. Ну, і законами лякаємо, і умовляємо по-різному. Не пускаємо на острови. Вони дуже нервують в основному, тому що ж наші люди дуже гарно знають Конституцію України. І дуже важко їм доказувати, що є ще й другі закони. Але якось боремося з цим, щоб не розпалювали вогнища, все. Це кожен рік біда, просто біда, палять воно. Десь, ну не спеціально, ну, загоріло, загорить ліс, догорить острів. Щоб його потушити, слава Богу, лісники у нас на місці, молодці. Совмісно з нами, з нашими мисливцями, з рибаками там на лодки ставлять. У них є з горлику, у лісничого він молодець.
у нього бомба стоїть на лодці, дуже довгий шланг, він зразу прилітав, ми розмотуємо, качаємо прямо з Дніпроводу і душимо. Це кожен рік відбувається. Ну, ось ми йдемо по плавнях, заводях, я не бачу згарищ. Два тижні тому назад ми були в Нижньосумському національному парку, там ситуація була катастрофічна, майже 50-60% вигоріло очерету, дуже багато пташок погинуло, на жаль, так, шкода. А тут все більш чудово. Ні, у нас, от бачу, скільки лиска як заселилась. Лиска, так? Да? Так, багато. А спернато йде чи не цей рік багато? Багато, так? Багато, багато. Дивіться, оце зараз ось одне з місць, де кабани наші мігрують кожну ніч, набіги встраюють на фермерські поля. Ось бачите, які ці проходи? Да, дуже широкі. Оце вони, та вони набивають, їх штабуни пливуть. Значить, і... Тобто їх дуже велика чисельність, так? Да? Так, да, чисельність та велика дуже. А ми ось можемо сьогодні вечором поїхати, поспілкуватися з фермерами, вони вам розкажуть. Кожну ніч вони охороняють свої поля. Уже пересіяли вони далі цю кукурузу, риють. Там, в общем, шум, скандал, фермера. Ну, зрозуміло, що це їхнє виживання і дуже, звісно, бунтують. Ну, але що ми можемо? А що ми можемо зробити? Ну, ми допомагаємо, ми їздимо вночі з собаками, ганяємо тих кабанів, виганяємо з полів. Ну, що робити? Вони кричать, що треба їх стріляти, все, ну, пояснюємо, що не можна, це незаконно. І якось умудряємося їм довести те, що не потрібно таких радикальних цих мір. Заходів, так? Заходів, так. Да. Але важко людині об'яснити. Він думав про свої гроші, про свої збитки. Ну, світ – це бізнес. Да, да. Так, що. І люди вкладають величезні кошти в це. Да, зараз пересіяти поле – це не шутки. Ну, а із другої сторони і кабанів не можна стріляти? Не можна. Це теж протиправні дії, це вже теж браконьєрство. Наші законотворці в 2010 році, як ми багато разів піднімали цю тему в наших при наших зустрічах про те, що заборонили мисливство на території ПЗФ. Це була помилка, я і казав, і кажу, і казатиму. Помилка дуже велика. Ми вже бачили, як кабани розплодились, витовкли в 15-му році всі острова, всі червонокнижні рослини, зробили там ріллю. Потім природа відрегулювала чисельність. Ну, тобто прийшла африканська чума. Вони виздихали, ми їх попалили, цих кабанів ці туші. Вони зараз знову розплодились саме по собі. Зараз фермери від них плачуть дуже сильно, тому що ну, реальна проблема в нас. Ми, якщо ви захочете, поїдемо, подивимося вечір. Обов'язково з'їздимо. Так, ви побачите. В цьому світі чисельність диких тварин регулює людина. Так. Не дають їм розмножуватись так, щоб вони наносили істотної шкоди сільському господарству, тобто фермерам. Ну і мисливці, вони відбирають тільки ті тварин, котрі розмножуються поза потребуємої чисельності. Так і повинно бути. А коли почина природа регулювати, по-перше, це неправильно, тому що природа регулює через... Дуже радикальним засобом. Да, через чуму, там, наприклад, сказ. Це не є добре, це неправильно. Я не розумію, чому досі наші законотворці не звернули на це увагу.
Олеже, а що це за чудо-техніка така? Я знаю, шерп є, дуже схожий на оцей гаджет, який є в тебе. Але це і відрізняється. Я бачу, що це, напевно, ви своєї конструкції саме зробили. Так, це зовсім вони не... Вони тільки так схожі, там, ну, колеса все таке саме. Але це зовсім друга конструкція, зовсім вона відрізняється повністю. Тут незалежна підвіска вся, тут повний привод, трошки не так зроблено, як у них. Це ми створили саме. Диви. І це з гусенятами. Дикі, дивись, і не летять за те, що гусенята. Ти бачиш? Прикриває. Знімай. Да, прикривай. Красиво, так? Да? Ти що? Де ти таке ще побачиш? Дикі гуси і не хочуть улітати. Диви. Он знялись, диви. Ну що, друзі, тільки ми підійшли до такого імпровізованого причалу і зразу же трапили на такий косяк диких гусей. Вони, ви бачили, що вони нікуди не полетіли, вони відбігли. Маленькі гусенята ще поки що не літають, поховались камиші, а дорослі гуси бігають, кричать і машуть крилем, тобто охороняють свою малечу. Несподівана зустріч. Да, гуси дуже батьки серйозні. Буває навіть лодку атакує, якщо гусенята, це б'є дзьобом лодку. Ну ні одна так птиця так себе не веде, як гусь. І дивіться, познімались, пролетіли і опять посідали. Дивись, пір'я скільки валяється. Да. Друзі, Масловський острів. Скільки гектарів? 146 гектарів, да, основного острова. 146 гектарів. І бачимо дуже велику популяцію диких коней, тобто мустангів. В дикій природі я їх бачив тільки на Бірючому острові. Ну і тут, на Полтавщині, вони теж є. Олеже, а звідкіля коні з'явились на острові? Вони тут ще з радянських часів. Колись тут був колгосп, вони держали їх. Тут пасовища, ви ж бачите, там і теляти заводять тут далі, то ну, люди місцеві. І вони тут випасаються, саме по собі живуть, осінню забирають. А коні з радянських часів, як осталося, це вони тут саме плодяться, тут живуть, виживають, ну, саме по собі. Ну, тобто, натуральні дикі коні. Тобто на острові люди не мешкають, не живуть? Нікого нема совершенно. Антропогенний фактор майже такий, як був в часи народження цього острова. І бачимо самі, тільки під'їхали дикі гусі, сірий гусь, гусята. Тільки гусята забігли в очерет, вони піднялись у небо, а так не піднімалися. Захищали. І мустанги. Бачимо, що ну, десь голів 100, напевно, є, ну, тут, дві групи. Да, це ж ми бачили, один табунець вони тут розбиваються, у них є вважаки, вони тут вводять, тут щось, у них своя ієрархія. Ну їх тут підгодівлі немає ніякої зимою. Ні, діло в тому, що була, це позапрошлий рік була дуже тяжка зима.
і багато снігу, ну, льод, примерзли, дощі йшли, примерзло, і їм було дуже голодно. То ми возили тюки соломи сюди, переправляли через льод, завозили, годували, тому що, ну, жалко, попропадають. Малі були, померзли багато, в очеретах я понаходив жеребят. Ну, жалко їх, воно теж таке ж, да, тварина, гарна тварина, хай собі живуть. Ну, і як ти сказав, давай хоч пару слів про цю дивомашину, на якій ми переїхали, поїздили по острову. Ну, дійсно, дуже, дуже цікаво. Я бачив на виставках тільки шерп. Ну, шерп він і коштує щось там під 100 тисяч доларів. Ну, шерп не знаю. Там є друзі наші зробили Тор в Дніпропетровську. Да. Така технологічна машина. То вони дорого стоять. Я не знаю, скільки коштує. Ну, дорого. Ну, не дешево. Да, не дешево. А це своя розробка, я бачу, повний привід, два мости, дуже гарна гума, тобто лізе, по болоті проїхав. І з острова на острів він сам приїхав. Да, діло в тому, що воно ж островна система, і ми прийшли до цього, ну, треба їздити, звірів годувати, треба контролювати. А коли лід слабий, в тягах, ну, нічим. Нічим, ні лодкою, ні пішком, ніяк. І ми створили ж кілька років назад, років навіть 8 назад, зробили першу, але вона на таких колесах, що по землі їздити не можна. Тільки по льоду і по снігу. Вона гарна, вона краще цієї пливе. І зимою ми ту використовуємо з однієї сторони господарства, а цю використовуємо тут. Відстань дуже велика, їздити ними туди-сюди. І так створили. Тобто вони у вас рознесені, так? Так, рознесені для того, щоб можна було заїхати, проконтролювати. І та й там чи підгодувати, ну, як транспортний засіб безпечний. Ну, така чудо техніка, да, є в мисливському господарстві «Філін». І вона гарно справляється з цими задачами, які перед нею стоять, і дуже допомагає і захищати тварин, і, як ви почули, підгодовувати їх зимою. Тобто дуже-дуже здорово. Молодці. Ну, стараємося. Да. Олежа, а що ще на цьому острові? Які тварини мешкають? Тварини є усі. Кабани тут є, і косулі є, і все є. Так, як і кругом вони ходять. Але кабани дуже не затримуються, тому їм воно тривоги. Кормової бази немає? Ну, так, да, кормова база не там, вони заходять, уходять. Ось сусідні островки, там вони товчуться. А тут і коні їх тривожать, тому що вони, mm-hmm, бачите, бігають, топотять. Їм нема чого тут робити. Зайшли і пішли. Оце, так. Косулі ходять, вони не бояться цих ні коней, нічого. Не живуть з ними. Спільно, нормально. Десь, може, побачимо, будемо їздити. Може бути, так? Да. Ну що ж, тоді ми продовжуємо нашу подорож. Поїхали. Бачили, яка була цікава наша подорож по Масловському острові. Ми бачили, перше, мисливці за ними ганяються, хоча їх не можна стріляти навесні. А ми їх бачили живими, цілими і неушкодженими. Це були сірі гусі з маленькими гусенятами. І саме головне, мета нашої висадки на острів – це були дикі коні мустанги. Ми бачили, в якої кількості і як вони себе гарно тут почувають. Так що все чудове, а ми далі зараз куди йдемо, пане Олеже? Поїдемо зараз, проїдемося мимо села Орлик, поїдемо
по прибережній смузі прийдемо, подивимося, що де робиться, як відпочивають люди, що на базах робиться. Тоді поїдемо на острова, подивимося далі. Ну, будемо патрулювати, будемо дивитися, об'їжджати, показувати. Так. До речі, ми бачили, рибалки сидять на берегу в межах населеного пункту, але кожна одна удочка, один гачочок. Люди відпочивають. Там, може, якісь порушники будуть, подивимося. Може бути, але навіть на гумових човнах ми ще нікого тут не зустріли. Це дуже чудово. Поїхали. Пасічники їдуть на остров. Так все одно ж не можна. Зараз подивимося. Ні, там щось дитина. Далеко собі. Пасіку. Ну це у нас пасіки на островах стоять. Це люди їздять на пасіку. Ми побачили перший човен на воді. Але, як Олег Миколаєвич нам пояснив, ви чули, що це пасічники, вони їдуть на острова, де в них стоять пасіки. Кожен рік ставлять пасіки на острова, у них гарний мед, чому? Бджола не долітає. Не долітає до полів оцих кропивних. Немає ніяких там ядохімікатів, немає. От вони там акаційові, аморфований мед, ну, забирають цвіточні. Тобто таке виключення з правил все ж таки можливо, бо люди працюють і вони займаються дуже гарною справою. Дай Бог, хай роблять.